Грузилин. Смотри, это вот эта петушня работала этим министром инфраструктуры. Заметь, вот это вот чучело Сарасовское. Вон, посмотрите, он сидит, посасывает сигаретку. Это который строил гиперлуп до Бандеры. Да-да-да, вот смотрите, гиперлуп собственной персоны. Після Зеленського збудуємо. Після Зеленського? Він заважає. Та ні, він просто займається невідомо чим, відосиками там. А що, з першого разу не вийшло? З першого разу не вийшло? А поки що ні в кого не вийшло. До речі, якщо ви слідкуєте за цим проєктом, то... Ви ж обіцяли. Прошу. Я обіцяв, ми зібрали компанії, ми підготували проєкт, потім прийшов Зеленський. Але після Зеленського ми його завершили. Так що там з Маском созванюєте? Прошу. З Ілоном Маском созванюєте? З кандидатом? Він передавав вам теж вітання. Так? Да. Ну, головне, щоб у вас все нормально було. В Америці. Ви дивіться за собою. Ми дійсно не доводимося серйозно. Прям противно общатися з цими тварями, якщо чесно.